Усім привіт! Вітаю вас на каналі Вчитися vs. Працювати. Сьогодні ми говоритимемо про те, що турбує чи не кожного студента в Україні – працевлаштування. Чи легко знайти роботу під час навчання? Чи реально працювати за спеціальністю? Чи доводиться шукати альтернативні варіанти? У цьому відео ми проаналізуємо статистику працевлаштування за спеціальністю в Україні та за кордоном і поспілкуємося зі студентами, які розкажуть про перший досвід роботи і пошук роботи, а також дадуть поради молоді, яка тільки починає і планує працювати. І родзинкою цього випуску стане розмова з американцем, який розкаже, чи все так класно з працевлаштуванням студентів в Штатах. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. Розкажу трішки про себе. Мені 20 років, я завершую навчання на факультеті журналістики. Я жодного разу не пропрацювала за спеціальністю, якщо не враховувати маленькі проєкти, в яких я брала участь. Це не означає, що я не шукала роботу. Я навпаки розсилала свої резюме в онлайн-медіа, намагалася знайти безкоштовне стажування, робила тестові завдання по 2 години, однак не отримувала фідбеку від HR або ж не проходила на наступний рівень співбесіди. На питання чому, я собі відповідаю так. Тому що я була недостатньо конкурентоздатна на ринку, і я не горіла цією справою аж так, щоб мене обрали. Тому зараз я працюю не за спеціальністю, про це поки що не шкодую, однак планую все ж таки пробувати себе в журналістиці. Я поцікавилася свіжими статистичними даними щодо працевлаштування студентів в Україні. Останні такі дані опубліковано Міністерством освіти та науки України у 2024 році. Моніторинг проводили серед випускників, які завершили навчання за державним або регіональним замовленням і отримали диплом про вищу або фахову передвищу освіту в проміжку від 1 листопада 2018 до 30 жовтня 2019 року. Варто врахувати, що це дослідження проводили серед студентів, які отримали медичну та педагогічну освіту. Згідно з цими даними, у 2022 році кількість зайнятих осіб була понад 39%. Майже 72% бакалаврів продовжили освіту для здобуття 2-го ступеня вищої освіти. Це свідчить, по-перше, про недостатню готовність бакалаврів випуску 2019 року виходити на ринок праці, і, по-друге, про недостатню кількість привабливих робочих місць. Високі показники щодо працевлаштування загалом притаманні лікарським спеціальностям, таким як медицина, стоматологія та педіатрія. Тут показники сягають 90%. Однак такий обмежений моніторинг дає неповну картину ситуації у працевлаштуванні студентів в Україні. Тому я вирішила провести своє міні-опитування. В моєму опитуванні взяло участь 29 людей, серед яких більшість навчається на факультеті журналістики 4-й курс. Також деякі навчаються на факультетах спортивної діяльності, педагогіки та інших спеціальностей. Майже 37% працюють за спеціальністю і стільки ж в пошуку роботи. 23% працюють не за спеціальністю. 80% опитуваних прагнуть фінансової незалежності від батьків. Це і є першочергове бажання і мотивація знайти роботу. Майже 52% колись працювали за спеціальністю. І стільки ж планує працювати за спеціальністю. 14% опитуваних не планують працювати за спеціальністю. На питання, чому не вийшло влаштуватися за спеціальністю, 50% відповіли, що через незручний графік роботи для студента. 45% вимога мати досвід роботи. Інші виділили такі причини: невисока заробітна плата, багато вимог на одну посаду і, звісно ж, приклади комерційних робіт. У своєму опитуванні я також поцікавилася таким аспектом, як працевлаштування за кордоном. Серед опитуваних більшість не намагалися працевлаштуватися за кордоном, а ті, хто мав досвід, здебільшого це був фріланс. І вони наголосили на тому, що важливо знати мову держави, де ти працюєш, неважливо це онлайн або офлайн, а також розуміти бажання і умови країни. На питання, як ти думаєш, яких навичок не вистачає українським студентам, щоб працювати за спеціальністю за кордоном, всі відповіли, що не вистачає знання англійської або іншої іноземної мови, а також розуміння менталітету країни. На питання, як ти думаєш, яка вірогідність того, що тебе візьмуть на роботу без знайомств та рекомендацій друзів, 80% відповіли, що усе залежить від успішності мого портфоліо та резюме. Також у Google формі було питання, яке звучало так:
Чи був у вас досвід, коли вас ігнорували HR після того, як ви виконали тестове завдання? Майже 60% опитуваних відповіли, що мали такий досвід. На питання, чи вистачає тобі часу на саморозвиток та навчання після роботи, 30% відповіли так, 20% відповіли ні, і 66% намагаються скоригувати час так, щоб його вистачало і на відпочинок, і на роботу. Це міні-опитування дозволило мені побачити контекст, в якому перебувають українські студенти, які намагаються знайти роботу за спеціальністю в Україні або вже працюють. Я побачила, що більшість студентів все ж таки намагаються здобути професію саме за спеціальністю, тому шукають різні варіанти, різні способи працювати у суміжних сферах, у суміжних напрямках і починати так свій професійний шлях. Зараз саме час послухати, як студенти обрали професію за спеціальністю, або ж як студенти знайшли себе не за спеціальністю і насолоджуються своєю роботою. Для контексту, перше інтерв'ю я взяла у своєї сестри, яка професійно займалася спортивно-бальними танцями і викладала танці діткам. Друга розмова з моїм одногрупником, який аж надто про успішний успіх, бо його перша співбесіда завершилася офером на роботу. Спершу я хочу поцікавитися у тебе, на кого ти навчаєшся? Я навчаюся у Національному університеті фізичного виховання і спорту Україна на тренерському факультеті. Я буду тренером зі спортивних танців. Розкажи про свій перший робочий досвід. Я не дуже багато попрацювала за своєю спеціальністю, 3,5 місяці. Але цього було достатньо, щоб зрозуміти, що я хочу працювати в цій сфері. Розкажи, будь ласка, як тобі вдалося працевлаштуватися за спеціальністю? Ти працювала тренером, правильно? Так, я працювала тренером, працювала у організації, яка займається розвитком дітей, і мене порекомендував мій тренер з балету. І так, через рекомендацію тренера я потрапила у організацію і там пропрацювала. Можливо, у тебе є якісь згадки про співбесіду? Як це пройшло? Так, співбесіда пройшла дуже швидко, тому що перед цим тренер вже встиг розповісти про мене. На співбесіді в мене просто ще раз запитали, чи був в мене попередній досвід викладання, скільки я займалася спортивно-бальними танцями, можливо, чи є в мене якісь досягнення. Мені розповіли про графік і, в принципі, мене все влаштовувало. І я одразу підписала договір, і ми почали. Так, можливо, у тебе є секрет успішної співбесіди? Говорити все щиро, презентувати себе з позитивної сторони і одразу говорити, що тобі подобається, що тобі не подобається, на яких умовах ти згоден працювати, на яких ні, і розповідати про себе все, що є. От все, що в тебе є, навіть якщо в тебе не було досвіду. Розповідай, ким ти працював до цього, що ти робив, коли навчався. Який у тебе був графік роботи і чи вдавалося поєднувати це з навчанням? В мене була робота 4 рази на тиждень, і заняття я проводила увечері. Тому мені було дуже комфортно поєднувати роботу з навчанням в першій половині дня навчання, потім я одразу їхала на місце, де працювала. Можливо, у тебе або у команди, яка тебе найняла, були якісь сумніви щодо твоїх можливостей проводити тренування для дітей? Сумнівів не було у команди, тому що вони знали з рекомендації мого тренера, що в мене великий досвід танцювальний. Також я розуміла, що якщо я щось не знаю, я можу використати інтернет і там подивитися вже готові заняття, наприклад. Ти зараз перебуваєш за кордоном. Як у тебе зараз відбувається процес пошуку роботи? Я перебуваю в Німеччині, хочу здати Б2. Тут є великий спрос на взагалі сферу і розвиток дітей, тому я як викладач, як тренер зможу тут знайти швидко роботу або у організації, яка займається дітьми і розвитком, або у клубі танцювальному, або у спортклубі. Є багато варіантів. Ти себе бачиш більше в співпраці з українцями, чи, можливо, все ж таки хочеш спробувати себе в такій більш німецькомовній сфері? Надіюся, що в мене вийде і з українцями співпрацювати, і з німцями, саме для того, щоб добре тут себе почувати в плані інтегрованості. Мені було б цікаво послухати твою пораду студентам, які хочуть працевлаштуватися за спеціальністю або ж зараз в пошуку будь-якої роботи. Якщо в тебе є бажання працювати за спеціальністю, але такої можливості ще нема, необхідно у цю сферу все ж таки
таки все одно поринути і працевлаштуватися, наприклад, як помічник, щоб тебе вже сприймали як людину, яка дотична до цієї сфери, і переймати потихеньку досвід. Зараз я працюю новинним редактором, або ж, як називають це американці, news writer. Цікава історія, це моя перша робота. За рік до отримання посади я подавався в цю ж компанію, але на іншу вакансію. Однак тоді роботи не отримав, тому вирішив трохи прокачати навички за рік, оскільки була можливість, а потім знову подати резюме, однак уже на іншу вакансію. Я випадково побачив оголошення про вакансію в сторіс в Instagram, які якраз працюють у цьому виданні. Я знаю, що це рідкість, однак моя перша співбесіда виявилася успішною. Секрет простий – бути чесним, однак наголошувати на своїх уміннях та навичках. Я мав знати англійську мову на розмовному рівні, і цим насправді вразив керівництво, бо, як мені сказали, не очікували такого рівня. Я мав орієнтуватися також у принципі написання новин і створенні цікавих заголовків, хоча останньому вчуся й досі. Я доволі довго боровся з тривогою, постійно думав про те, що мене от-от звільнять, хоча для цього не було об'єктивних причин. Тому, напевно, все-таки мені бракувало вміння заспокоїти себе та трохи розслабитися. Ще можу сказати, що на початку було важко поєднати теоретичні знання про створення новин із тим, як би це втілити. Однак, оскільки моя робота передбачає саме написання новин, я так чи інакше зміг цьому навчитися. Я постійно комунікую з колегами, більш досвідченими людьми. Не боюся спитати думки чи поради, бо ми працюємо над однією метою, тому всі навколо доволі щедрі на ефективні підказки. За можливості пишу не новинні матеріали у власний час, на кшталт інтерв'ю або аналітики, аби розвивати в собі здатність працювати й в інших сферах журналістики. Продовжувати шукати, а під час пошуку здобувати знання та тренувати навички. Не треба боятися десь поволонтерити, якщо є така можливість. Ринок праці зараз цінує актуальний досвід і сильне портфоліо, тому треба братися за будь-яку таку можливість. Ще слід звернути увагу на суміжну діяльність. Журналістика пов'язана з рекламою, маркетингом, видавництвом і редактурою. Можливо, вдасться спершу пропрацювати там, аби потім уже перейти до ближчої сфери. Головне – не покидати спроб досягти успіху. Досвід, здобутий цією дорогою, є найбільш цінним. Отже, час слухати досвід Валери та Даші, які аж ніяк не пошкодували, що обрали інший напрямок роботи. Перше, я хочу тебе запитати, на кого ти зараз вчишся? Я навчаюсь на викладача з англійської мови та зарубіжної і вчитель зарубіжної літератури. Будь ласка, скажи мені, яка у тебе була перша робота? Це бариста в кав'ярні. Як ти працевлаштувалася на баристу? Мені тоді на той час було 17 років. Я знайшла оголошення, я відразу на нього зреагувала і йшла на співбесіду, і мене прийняли. А як відреагували на те, що тобі не було 18 років, що не було досвіду роботи до цього баристою навіть? Я декілька днів простажувалася, але перед цим мене запитали, скільки мені років. Там буквально було місяць ще, і мені мало бути 18. Це було офіційно працевлаштовано. Я пропрацювала там місяць, мені все виплатили. А що змусило тебе звільнитися? Звільнилася через те, що не було дотримано тих умов на рахунок графіку, заробітної плати і понаднормова робота. Скажи про загальний досвід роботи. Що ти встигла спробувати? Моя перша робота була це бариста в кав'ярні, потім я працювала адміністратором, також в дитячому кафе працювала адміністратором, пізніше працювала баристою, і зараз я дійшла до того, що я працюю бровистом. Досвід роботи все зв'язано з комунікацією з людьми. Я зрозуміла для себе, що стресостійкість в такій сфері обслуговування дуже потрібна. Я думаю, що завдяки цьому, що я спробувала декілька варіантів, я зрозуміла, що мені точно подобається, що не подобається для мене. А як ти вирішила, що ти підеш працювати саме бровістом? Першим поштовхом стало це те, що я пішла до бровиста зробити собі брови. Мені не сподобалося, як мені це зробили, тому що я до цього взагалі сама не фарбувала і взагалі не ходила до майстрів. Я вирішила, що я хочу навчитися. Поїхала в інше місто, пройшла курси і почала спочатку собі зробила, потім подружкам, і так поступово я дійшла
до того, що зараз це є моєю основною діяльністю. Розкажи, будь ласка, як ти поєднуєш свою таку справу з навчанням зараз? Перше, в мене було онлайн навчання, тому я намагалася якось приєднуватись на пари, робити домашні завдання і підготуватись до пар. Майстер-бровист сам собі може регулювати графік. У мене було офлайн навчання, я ходила на пари. Потім після пари я могла спокійно собі працювати в студії. Чи був у тебе страх починати щось своє і взагалі пробувати себе в тому, що ти ніколи не робила? Так, звичайно, було страшно починати, бо люди вважають, що це несерйозна справа. Хоча мені це подобалось отримувати фідбек від людей, подобалося сам процес, подобається знімати. Це навіть творча робота, тому що зараз насамперед в цій б'юті-сфері важливо мати гарну картинку на своїй сторінці, щоб люди відреагували і захотіли піти саме до мене. Думаю, що через те, що я розпочала, і потім я вже не думала, чи це далі буде страшно чи ні, а просто продовжувала. Наостанок я хочу від тебе отримати пораду іншим студентам, які зараз в пошуку роботи, що б ти їм порекомендувала? Насамперед цінувати себе, тому що зараз багато роботодавців пропонують дешеву заробітну плату, тому що думають, що їм не важливо, і вони і не знають, скільки можна насамперед заробляти дійсно за таку працю. Сфера обслуговування це важко морально і фізично. Не брати за будь-яку роботу, тому що там, до прикладу, багато платять за день або ще щось. Старатися шукати ту роботу, яка плюс-мінус якось відгукується. Не боятися розпочинати, пробувати різну сферу. Якщо ти не знаєш конкретно, чим ти хочеш займатися, пробувати різні сфери, і тільки тоді ти зрозумієш, що тобі дійсно подобається, а що не подобається, щоб, до прикладу, при закінченні універу ти вже дійсно не пішла в ту сферу, бо ти знаєш, що тобі це точно не сподобається. Я був SMM-помічником команди Калуш. Я працював з Калуш Оркестра, вів фан-аккаунти, допомагав з веденням офіційних сторінок Калуш, Килимвумен, Килимен, Карпетмен, Калуш Фемелі, Калуш Оркестра, Панама Калуш. Потім я працював проджект-менеджером сітки телеграм-каналів. Під моїм керівництвом була команда і 5 телеграм-каналів. Працював і працюю директором артиста Вірлока. Я працював СММ-ником Альона під час нацвідбору на Євробачення. Я працював СММ-дистрибуційного відділу музичного лейбла «Енка». Я працював СММ-ником Ванька Клименка, засновника лейбла. Я працював СММ-ником SEO лейбла Каті Дмитренко. Працював СММ N-College, SMM Urban Music Conf. Я працював SMM Козака Сіромахи. Перша моя офіційна робота була на 2-му курсі. Я пішов працювати на розетку продавцем-консультантом. Я там пропрацював місяць. Потім я подався на викладача англійської мови. Я пройшов відбір, я відмовився. Мене розглядали музичним редактором «Вечірній медіа». Я також відмовився. Потім я потрапив в музичний лейбл «Енко», де я працюю зараз. Мені казали, що в мене немає досвіду, немає опублікованих матеріалів багато, немає декількох років досвіду роботи, тому мене не брали за спеціальністю журналістом. У мене було 2 друзів. Одна знайшла роботу сама одразу, другий мій друг теж знайшов роботу сам. Мені ось цей друг скинув вакансію з телеграм-канала Дзен, що шукають СММ-помічника Калуш, спробуй податися, може вийде. І я вирішив податися, і я пройшов 2 співбесіди, тестове завдання, і мене взяли. І було теж іронічно, що мене не хотіли брати в Макдональдс, Ромакаву, ще кудись, журналістам не хотіли брати, але мене взяли в музичний лейбл працювати з Калушем, який вже на той момент переміг на Євробаченні. То, щоб мені не казали, що в мене не вийде, що в мене немає досвіду, я був наполегливим, я був проактивним. Я казав, що давайте, я буду все робити, я буду за все братися. Так я отримував досвід, визнання, я дослухався до інших. Але я робив так, як я відчуваю, і це подобалось моєму керівництву. Як я подавався? Я подавався як помічник, не повноцінний СММ-ник. Відповідно, були й менші вимоги до мене. І буквально через місяць у мене вже сталася повна зайнятість. Я вже по факту був як повноцінний СММ-калуш, у мене з'явився другий проєкт. Я, напевно, раз 30 подався, 50.
ніде мені не відповідали. І, типу, просто в якийсь момент, коли я перестав шатати маятник всесвіту, то я знайшов роботу, навіть коли я не очікував. Шукайте, подавайтеся, пробивайтеся, показуйте, що вам цікаво. Не взяли тут, значить, воно вам і не треба. Теж подаватися на те, що вам було б цікаво, або хоча б, слухайте себе. Просто я рік майже шукав роботу, і воно того вартувало. Головний меседж з усіх інтерв'ю – слухати себе та свої бажання, поважати свій вибір, а також наполегливо працювати над своїми професійними навичками. А зараз час послухати історії та подивитися на ситуацію працевлаштування в Європі. У 2023 році рівень працевлаштування недавніх випускників у віці 20-34 років у ЄС становив 83,5%. Рівень зайнятості коливався від 67% в Італії до майже 96% на Мальті. Згідно зі статистикою, рівень працевлаштування є найвищим для тих, хто має вищу освіту. До речі, моя подруга Женя наразі навчається у Франції, тому я вважаю, що Женя в контексті справ працевлаштування українців за кордоном. Давайте послухаємо її відповіді. Я виїхала з України на початку повномасштабного вторгнення, тож у Франції вже близько 3 років. Саме за фахом з вересня 2024 року, а до цього проходила мовні курси при університеті. Франція – країна рівності, проте, як показує досвід пошуку роботи моїх знайомих, як тільки на вакантне місце з'являється кандидат з французьким громадянством, йому надають перевагу. Попри те, що часом українці мають більше корисних скілів для роботи. Активного пошуку роботи поки що не вела, бо була стипендія, та й хотілося зануритися в навчання. Проте планую працевлаштуватися з весни. В Україні я знайшла непогану офіційну роботу як для підлітка, якому 17 років, в якості продавця-консультанта. Перш ніж працевлаштуватися, я отримала багато відмов через мій вік, проте знайшлася людина, яка мене найняла. Думаю, у Франції в мене так само не вийшло б, бо тут працює негласна система кредитів довіри. Тобі не підуть на зустріч, поки не впевняться в твоїй лояльності. Думаю, як і всюди. Студентів приймають на роботи з низькою зарплатнею, типу офіціантів, а на роботу по спеціальності можуть не приймати або не платити нічого, поки не наберешся досвіду. Наразі мені не вистачає диплому про закінчення навчання на моїй спеціальності, адже в мене немає впливових знайомих тут, які б змогли допомогти в цьому ділі. А диплом – це цінний аргумент, чому мене потрібно взяти на роботу. Бути готовим до повільного опрацювання вашої кандидатури та не боятися ігнору. Ваше резюме буде лежати вкупі з іншими резюме, поки одного дня хтось не вирішить, що ви підходяща людина. Немає ніяких дедлайнів відповіді, тож треба бути готовим, що на пошук роботи може піти багато часу і нервів. За даними Бюро статистики праці США, у 2023 році працівники віком 25 років і старше, які мають освіту нижче, ніж диплом про середню освіту, мали найвищий рівень безробіття – це 5,6%. Це означає, що працівники з вищою освітою мають найнижчий рівень безробіття і найвищі заробітки. Отже, прийшов час поспілкуватися з американцем, який проживає в Нью-Йорку. Він вже давно завершив навчання, зараз вже працює не за спеціальністю. Зокрема, ми поспілкувалися з ним про його шлях, про працевлаштування студентів в Штатах. Тож, слухаємо. So first of all, could you please tell me what you studied or when you were a student? So when I was a student, I went to a liberal arts college and I went for a dance degree in a Bachelor of Arts degree, which is a 4-year degree in America. While you were studying, were you trying to find a job in your specialization? While I was studying, I was looking for a job in the meantime while I was studying, and I was also relying on some networking that my teachers were capable of. So I had a very steady safety net for after I was done studying. Can you tell me about your first job experience, like when you got paid? So if we're talking about my literal first job that I landed myself, it was not through the help of my college. It was during a visit that I was going to Maine, which was another state, and it was at a department store called
TJ Maxx, and I was just organizing clothes and helping customers buy whatever clothes or whatever item that they needed from that department store. So yeah, that was all on my own. Since it was my first job and I wasn't even finished studying, I don't think my parents were disappointed. They're actually more surprised that I got a job while I was in Maine, because they were not expecting me to get a job while I was in college. So they were more expecting it after college, because I didn't get the degree yet. So Is there more students who want to work while studying, or the other way, they don't want to work while studying? I think it's more the other way. They don't want to work while studying, because most of the college students see college as just like they use college as like a reason to not work, actually, is the more often heard opinion that I hear. I guess there's like a sentiment of like being afraid to grow up and become an adult. Like I even heard one close college student who was a friend of mine saying that they were not ready to be an adult, so they wanted to go to graduate school after college. So they were not ready for the responsibilities of being an adult. Okay, I understand. Because in Ukraine, students are seeking to find a job while studying. The main reason why is just like money, and another reason is to become, more successful earlier and more independent earlier. What about America? Maybe students have some possibilities to start working still while studying. Yeah, there are. If you're not counting work study, which is a program where you could like actually work a job on the campus while you're studying, like being like a barista, like nothing too big, like you could be like an IT specialist and help with the computers. Roommate of mine, after graduating college, since he was like very big in IT, he's still currently working their IT department, because they knew he was really good in computers. So he's been working there for a few years. But yes, of course, there's like opportunities to allow students to work on the campus. But I mostly hear it for the IT department. I'm not sure about the other departments. Where do students trying to find a job? Maybe it's more LinkedIn for you or social media. What platforms do you use? Yeah, we use LinkedIn, we use Indeed. I've heard like the growing sentiment, at least for in America, it's like very hard to land a job using a LinkedIn, because a lot of these jobs here in America sort of rely on the network, like the backing of someone referring you, because that shows like you already have like a trusted source, and they trust this source that you'll be willing to do and are capable of taking on the responsibility of whatever job that you're applying for. I also wanted to ask you about the HR system in your country, because here is a very popular system where you send your resume to the company and their HR can just grow you. What is the situation with the HRs in your country? It's pretty much a similar idea, because of course, the HR department gets probably thousands of applications a day, so it's probably very difficult for them to actually take the time to read the resumes and the applications that they go through. So, of course, there's going to be many that they ignore, and I think that is the same sentiment shared across like most Americans. It feels like they don't even check their applications, and I think I even hear rumblings that they're actually just ghost applications that you could apply for online. And what I mean by ghost applications is like they're not really taking in applicants. They're just saying that they're taking applicants just to make it seem like a legitimate company, but they're not actually accepting new people unless you have that network that I was referring to before. And also there's a big thing that is happening in America specifically called the H-1B visa, which is a big problem to us Americans. In IT departments, they're more looking towards people applying from other countries through an H-1B visa, because the people in IT departments came from an H-1B visa, so they have like a little bit of a bias towards people like foreigners applying through the H-1B visa over Americans that want to get into the ID department. So yeah, a lot of people are looking towards that as a problem as well, because there may be
this nepotism, so to speak. If you know what nepotism is like when you have someone in the family, like allowing people from the family inside of their company. So yeah, nepotism is like a big problem. Maybe you can give a recommendation for students what the best way they can find a job. If you're still in college, make sure you reach out to your professors to get their guidance on whether they could help you out for networking, because networking is a very strong resource. You have to network. Also build your own skills on your own, so they're not just providing value for you, but you're also providing value for anyone who's looking towards getting an employee, because if they know your capabilities and that person that you're using for your networking knows what you're capable of, that will increase your probability of actually landing a job, and especially being motivated. The hardest thing that is to come by is people who are willing to do and actually showing up on time. You know, there's a lack of motivation in these newer generations. So just by putting yourself out there, you're going to stick out above the rest. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося таке невеличке занурення у сферу роботи студентів, котре наголошує на тому, що у кожного індивідуальний шлях та історія. Не обмежуйте себе лише своєю спеціальністю, пробуйте себе в різних сферах, формуйте своє портфоліо, знайомтеся з майбутніми колегами, будуйте свій нетворкінг. Не забувайте, що ви здатні на більше, ніж ви думаєте. Також не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватися на канал. До зустрічі!